Це зворушлива мить. Історія, що тривала більше 3 років, отримала прекрасне завершення. Втілення ідеї особливе, унікальне, щире. Ми з командою надихалися традиціями та красою рідної землі. І результат саме такий, яким я його уявляла. У його складі наші натуральні та корисні продукти. І нестандартний підхід до приготування та нове слово у серійному виготовленні тортів у форматі 3D. Щиро вірю, що торт Ху стане солодкою візитівкою нашого міста, адже презентуємо його до 930-річчя Хуста, що його полюбляють не лише хустяни та закарпатці, а й далеко за межами краю. Бо наш торт – особливе, сучасне втілення традицій, що з'явилося завдяки досвіду та ретельній підготовці Малета Десертія. Спробувавши його, ви зможете відчути, який він – смак Хущини.